Так, зараз якраз поговорили ми про напої, поговоримо і про їжу, про сніданок, ваш, друзі, в компанії кухара гастропабу «Батискаф». Сьогодні готуємо бургери з крабовим м'ясом. Смачного! Доброго ранку, мене звати Віктор, я шеф-кур гастропабу «Батискаф». Сьогодні будемо готувати бургер з крабовим м'ясом. Для цього нам потрібно крабове м'ясо, булка для бургера, помідора, яйце куряче, з нього нам потрібен лише жовток, цибуля, гуакамоле з авокадо, листя салату та цедра лимону. Підсмажуємо нашу булку, приготуємо котлети. Беремо вже порване крабове м'ясо на волокна, відварене, додаємо до нього один жовток, дрібно порізану цибулю. Солимо, перчимо його. Додаємо цедру лимону. Додамо ще трішки японського майонезу для консистенції. Далі викладаємо нашу котлету через формувальне кільце на пергамент. Далі викладаємо нашу котлету на сковорідку. Змащимо далі нашу булку японським майонезом з обох сторін, на нижню частину листя салату, слайси томата, на томат пюре з авокадо. Далі обережно вкладаємо нашу котлету на наш підготовлений бургер. Накриваємо іншою половинкою, прикрашаємо лимоном та кропом. Сьогодні у гастропабі «Батискаф» ми приготували бургер з крабом та гуакамоле з авокадо. Смачного та доброго ранку!